Особистий Ілля Ківа Авакова, котрий мені погрожував тим, що він мене закопає в землю прямо в присутності слідчих в Міністерстві внутрішніх справ. Це було в жовтні минулого року. Я приїжджав ознайомлюватись з матеріалами кримінальних проваджень по замаху на моє вбивство, тому що на мене було 3 напади в Одесі минулого року. І коли я ознайомлювався з матеріалами по замаху на своє вбивство, прийшов Ілля Ківа, який там, очевидно, по іншому провадженню прийшов до іншого слідчого, але в цьому ж кабінеті. І він побачив мене, збудився, почав бігати по кабінету, махати руками, кричати, сказав, що він мене і взагалі за що я не можу закопає в землю. Тому що убійця, розумієш? А, ти? Так, звісно. Ківі було б набагато приємніше читати мій некролог, але я захистив своє життя здоров'я своєї дівчини, тому от отак. Ну, насправді Ківа перечитав «Страни». От я це бачив, він там приходив до Світлани Крюкової в коментарі і казав, що да, от так і бути не должно. Але що у Ківи на язиці, то у Арсена Борисовича на думці.